Девчата, привет! Здравствуйте! Совсем скоро выйдем на сцену, поэтому у нас подготовка полным ходом. Спектакль имеет название «Человеку нужен человек». Он состоит из трех историй. Это по одноактовкам Теннесси Уильямса. Но сегодня мы показываем одну одноактовку. Имеет она название «Предназначена на слом». Цю історію театр трохи змінив, адаптував під своїх акторів. Вона про дівчинку, яка втратила близьких і живе сама на закинутій залізничній станції. Отут, за цими дверима, вже за кілька хвилин почнеться вистава жовтого театру. Ходімо, подивимось. Ось, бачите? Мала сцена. Так. І жовтий театр підготувався і вже готов нам показать свою работу. Кожному з п'ятьох театрів організатори відвели 30 хвилин на виступ. Готувалися колективи всього місяць, щоб усі були в рівних умовах. З виставами довелося імпровізувати. Так студія «Дзеркало» презентувала коротку новелу, що вже була в репертуарі. «Алерауне» – одне з произведень Ганса Гейнса Еверса. То есть это человек, писавший в жанре декаданса. Вот он творил 100 лет назад, и на тот момент это считалось пределом готики, триллеров, ужасов. После каждой моей проделки меня любят только сильнее. Я ангел! Я ангел! А вы недостойны. Глядачів на фестиваль не запрошували. Ними один для одного стали самі театрали. Після кожного спектакля йде живий діалог між зрителями, які болі театром, увлечені театром до безумия, і тими, хто на сцені. Тому і вистави запланували короткими, щоб мати більше часу на спілкування. Учасники обговорювали виступи, ставили питання колегам, ділилися історіями та особистими фішками. Як ви, як режисер, ставитеся до того, щоб використовувати один і той самий невеличкий прийом у різних виставах? Ми для наших регулярних гостей, для наших постійних зрителей, ми в кожному спектаклі робимо такі міні-пасхалочки. Завершилась драма. Зал в слезах, я в восторге. Вот. Это нормально. И женщина моя знакомая подходит ко мне, обнимает меня. Единственная ее фраза: «И как теперь жить?» Вот это вот мне было больше, чем все. Спасибо, вы молодцы. Я мир не изменил, а может быть что-то внутри этой женщины. Саме формат дружньої бесіди і місце проведення дали фестивалю ім'я – театральна альтанка Кайдацького. Вийшло слово «так» у нас, а «так» – це утверджуючий позитив, називаємо це так. Театральна альтанка Кайдацького. У перервах учасників частували пирогами та розважали творчими активностями. Ми так само, як і учасники, не встигли підготуватися, зробити декорації для нашої альтанки. Попросили учасників намалювати нам декорації. Саме мероприятие називається «Альтанка театральна», вроді як. І ми тут вроді як її рисуємо, от вона там, а так вже всі почали креативити, рисувати щось своє. Окрім назв колективів та веселих написів, учасники почепили на альтанку свої очікування від фестивалю. Сьогодні произошло то, що у мене сиділо в голові і ніяк не рождалось. Наконец-то в нашому місті я можу бути і зрителем, і учасником цього дійства. Була тоска по подобному формату. Організатори впевнені, наступного року фестиваль проведуть знову. Але тепер у планах уже 2 дні замість одного і значно більша кількість залучених колективів. Юлія Бублик, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.